Вітаю усіх глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що цей прекрасний день ви проводите разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на новий день. 8 листопада. Овни – сприятливий день для вирішення бюрократичних питань. Можна сміливо братися за важку роботу. Тільці, якщо на вас накинулась хандра, постарайтесь закцентувати увагу на позитивних моментах. І пам'ятайте, ви маєте право впливати на будь-яку ситуацію. Близнюкам варто проявити турботу і увагу до сім'ї, справді вислухати потреби ваших близьких та піти на поступки. Ракам сьогодні, як ніколи, буде важко зосередитись. Вир емоцій та розгубленість можуть призвести до не зовсім тих наслідків, які вам хотілося бачити. Втім, усе у ваших руках. Леви мають бути обережні, бо можуть зіткнутися з проблемами. Не поспішайте і не засмучуйтесь, якщо виявиться, що ви кудись запізнились. У Дів день сприятливий для обдумання важливих справ. У проблемах довіряйте інтуїції і недооцінюйте передчуття. Терезам бажано взятись за планування найближчих днів. Вкладені у цю сферу сили дадуть відчутний результат дуже скоро. Скорпіони, візьміться за свої справи, особливо за ті, виконання яких ви відкладали вже давно. Все пройде без пригод. Задумані стрільцями справи вдаватимуться, тільки потрібно вірити в себе і в те, що все вийде. Починається сприятливий час для здійснення запланованого. Козирогам рекомендуємо бути обережними. Можливе виникнення дивних ситуацій. Проте стриманість дозволить уникнути конфлікту. Водолії, ймовірно, людям закортить пригадати ваші старі гріхи та докорити ними. Постарайтесь не звертати увагу на таких персонажів. Для риб день сприятливий для виконання обіцянок, у тому числі і давніх. Бажано не сваритись з оточенням, а якщо посварились – миріться. А прощаючись, я бажаю вам неймовірно приємного дня. І не забудьте, що завтра ми зустрінемось знову на телеканалі «Центральний».